25 травня 2019 року. 8 година вечора. Серце столиці. Мер Києва Віталій Кличко разом зі своїм братом Володимиром урочисто відкриває 210-метровий предмет персональної гордості – пішохідний міст, що з'єднує парк Володимирська гірка з майданчиком Арки Дружби Народів. Ми зараз відкриваємо з вами унікальний об'єкт, який зможе зробити наше місто більш привабливим. Якщо сама мерська конструкція десь попід хмарами, то її вартість захмарна. Шалені 420 мільйонів гривень. Це при тому, що початкова ціна робіт була ледь не вдвічі меншою – 260 мільйонів. І допоки Віталій Володимирович радіє зібраним завдяки мосту зачарованим поглядом киян, а точніше електоральним балом… Я дуже радий вітати вас всіх з днем нашого міста! Експерти та громадськість хапаються за голову. Знайомтесь, це засновник громадської антикорупційної експертизи державних тендерів Дмитро Остапчук. Загалом фінансовою аналітикою Дмитро Віталійович займається вже понад 20 років. Такого закупівельного хаосу він не бачив ніколи. Вони, по суті, використали прогалину в законі. Так, це така прогалина, яка вона там десь на кордоні вже із кримінальною відповідальністю. Грав на перстки за державні гроші починається. Слідкуйте за руками. 17 вересня 2018-го комунальне підприємство «Інженерний центр», підпорядковане КМДА, виходить на торги. Мета – пошук генпідрядника для будівництва мостового пішохідно-велосипедного переходу між парками Хрещатий та Володимирська гірка. Очікувана вартість робіт – 260,5 мільйонів гривень. Корупційні цікавинки у цій закупівлі починаються з майстерно виписаних умов до претендентів. Тендерна документація, яка має, як то кажуть, заточок чи є корів, там певну кількість, які дозволяють перемагати саме тому, хто запланований. Завдяки цим якорям та заточкам із 6 компаній, які змагалися за ласий шматок бюджетних гривень, до торгів допустили всього 2 – Jet Alliance і Спецавтобуд. Це мінімальна кількість претендентів, яку вимагає закон України про публічні закупівлі. На жаль, справжньою конкуренцією на цих торгах і не пахне. Експерт переконує, компанія Jet Alliance за перемогу не змагалася. Другий учасник був суто технічний, Jet Alliance. А він надав договір про те, що він в 2017 році виконував роботи там ще для однієї компанії по будівництву мостів. Так, але ми бачимо, що в 2017 році у нього чистий дохід від реалізації продукції був нуль. Тобто підприємство взагалі не вело діяльності. Висновки Дмитра Остапчука дають привід припустити, що переможець на цих торгах був відомий заздалегідь ще до початку аукціону. А це може свідчити про змову між замовником та компанією-щасливчиком «Спецавтобуд». Укладений договір – це договір десь на 50 його річних оборотів максимальних. До того ж, це перша перемога цього підприємства в публічних закупівлях. Питання, звісно, риторичне. Але чи може існувати змова між чиновниками столичної адміністрації та переможцем тендеру без вигоду набувача і священних для українського ринку відкатів? Тут такі гроші, які в портфелях не носять. Я вважаю, що це вже, скажімо так, ці гроші треба шукати десь в юрисдикціях чи в офшорних. І якщо для пана мера або його оточення компанія-переможець може бути рідною, то для громадськості власник фірми «Щасливчика» Роман Олександрович Брижак та його компанія «Кіт у мішку». І цьому коту у 2019-му щастить просто неймовірно. Джекпот у 50 його річних доходів множиться на 2. З 260 мільйонів гривень за будівництво мосту до 420.
За офіційною версією КМДА, ріст ціни пов'язаний з непередбачуваними витратами, серед яких найбільша стаття видатків – укріплення суронебезпечних ділянок схилів. З тендером та компанією-переможцем розібралися. А тепер давайте подивимося, що ж на наші з вами гроші набудував нікому невідомий, але казково дорогий забудовник. 24 травня 2019 року. Один день до офіційного відкриття об'єкту. Ми разом із професійним будівельником, експертом з оцінки нерухомості Юрієм Новосьолом, відправляємося на перевірку якості виконаних робіт. Зразково-показове будівництво виявилося справжнім клондайком неприпустимих будівельних помилок. Мені не зрозуміло, що роблять з цими ступеньками, от, сходами, да? Тобто їх реконструюють. Це старий бут, старий бутовий, бутові сходи, тобто між ними досить неякісно зроблені, на мій погляд, шви. Специфіка в тому, що якщо ти його замазав розчином, його вивести практично неможливо. І таких дрібних помилок і недоробок тут безліч. Є об'єкти навіть ще недорозрівнені, да? Тобто не закінчене планування ділянки, і так далі, і таке інше. Та акцентувати на них увагу немає сенсу, адже є одна, проте набагато глобальніша проблема. Будівельний експерт вважає, що завершити якісно за один день такий об'єм робіт неможливо. Якщо говорити про те, що завтра відкриття, то я як, скажімо так, будівельний експерт, я прийшовши на цей об'єкт, я сказав би, що ще 2 місяці роботи. Згодом з'ясується, Юрій Новосьол мав рацію. Після помпезного відкриття об'єкту 25 травня вже 26-го його закриють на ремонт. Скляна підлога мосту, на якій стрибав мер, спочатку протече, а потім і взагалі трісне. Хто ж окрім мера та генпідрядника має відповідати за цей безлад? Знайомтеся, Олександр Валерійович Спасибко, заступник голови Київської міської державної адміністрації. На його чиновницьких плечах лежить контроль за всіма будівельними процесами на цьому майданчику. Це зона його безпосередньої відповідальності. Як можна у цьому будувати? Чому у людини немає уніформи? Уніформи. Чому у людини немає каски? Каски, да. Це об'єкт за 420 мільйонів. Ми про що кажемо? Каска не треба. Як це не треба? Треба уніформа, не треба. А давайте Ви уніформу, ви бачите. Перебування на об'єкті в шортах взагалі забороняється. Компанія, яка побудувала цей об'єкт, вони просто, знаєте, високопрофесійні будівельники. Що ж, ми достатньо почули про кваліфікацію та професіоналізм генерального підрядника спецавтобуд. Настав час його відшукати. Давайте проведемо невеличкий експеримент. Давайте наразі підійдемо до будівельника і запитаємо, де вони працюють. Доброго дня, а ви з якої компанії? Тоха, з якої ви компанії? Я от чув. Комплекс В. А яке це має відношення до генпідрядника? Комплекс В. Так тут, звісно, тут всі спеціальні... Ви нахвалюєте. Спроба номер 2. Може, на цей раз нам пощастить знайти будівельників із фірми, яка виграла тендер на такий важливий та складний об'єкт. Я, до речі, пропоную вам знайти генпідрядника. Де вони грали? Ну, покажіть, у кого запитати, я запитаю. Так? А ви зі мною будівельна компанія? Якої будівельної компанії? Коля, підійди сюди. Доброго дня, журналіст програми «Гроші». Ви з якої будівельної компанії? Генпідрядника, Любомира питається. Питайте Любомира на об'єкті. А Любомир – це хто? А ви субпідряд, так? А поки ми шукали високопрофесійних будівельників від генерального підрядника, пан Спасибко розчинився у нетрях будівельного хаосу. Назріває логічне питання, якщо більшість будівельників та техніки на будмайданчику субпідряд, в чому полягає задача генпідрядника? Навіщо перемагати на тендері й виконувати функції посередника?
А може, щасливий та відтепер заможний спецавтобут – звичайнісінька прокладка, на якій осідає різниця між заявленою та справжньою вартістю робіт. Ми можемо сказати про те, що тут працює група людей, да, які мають на своїй меті не тільки збудувати цей міст, але й отримати певну кількість публічних грошових коштів, які надаються в рамках цього проєкту. У портфелях? Ну, у портфелях чи у вілах в Іспанії. На жаль, на даний момент оцінити, наскільки завищена ціна мосту, надзвичайно складно. Проте досвід закордонних колег спецавтобуду доводить, що його вартість могла би бути в рази меншою. Це небесний міст Лангкаві, що в Малайзії. Він вважається найвищим у світі. Від рівня моря цього велетня відділяють шалені 660 метрів. Протяжність небесного мосту – 125 метрів, що майже вдвічі менше за довжину його київського колеги. Але пропонуємо звернути увагу на надважливу деталь. Одна з головних туристичних принад світу обійшлася малазійцям всього-навсього в 1 200 000 доларів. У той час, як пішохідний міст Кличка витягнув з бюджету шалені 16 мільйонів доларів. За гроші, витрачені на будівництво пішохідного мосту Кличка, можна було побудувати 7 200-метрових небесних мостів у Лангкаві. Тож, незважаючи на надзвичайно прогресивний дизайн та чарівний вид, який відкривається з пішохідного мосту Панамера, є ціла низка глобальних, критично важливих проблем, на які в гонитві з електоральними балами Віталій Володимирович та його команда, схоже, вирішили не звертати увагу. Врешті-решт, навіть ставлячи під загрозу людське життя. На моїх очах тріснуло скло. Був хлопок, і такою павутинкою воно взялося. В кінцевому рахунку непрозорий тендер, космічно висока вартість будівництва, низька якість робіт, невраховані ризики як для людей, так і для архітектурних пам'яток можуть перетворити міст із туристичної Мекки імені Кличка на черговий пам'ятник корупції і недалекоглядності українських чиновників. І відразу про злочин. Відкритий Кличком міст. Немає дозволу ДАБІ на експлуатацію. Тобто мер заради піару вивів тисячі людей на конструкцію, яка може просто рухнути вниз. Чому? Та тому, що йому байдуже на людей. Йому головне, щоб він був, знаєте, такий успішний, хазяйновитий та вправний. Але це все брехня. Але головний секрет мосту Кличка ви ще не бачите, тому що він під ним. Це торгівельно-розважальний центр, який мають побудувати прямісенько на заповідній Володимирській гірці. Хто і як забудовує схили Дніпра без дозволу та будь-якого погодження з громадою, дивіться, буде цікаво. Селфі-міст за майже півмільярда збудували цілком, ймовірно, не лише для самопіару. Те, що ми розповімо зараз, чомусь не афішується владою міста. Коли дивились окремо міст, там було десь 4 рівні торгівлі. Якого питання, як чорт ладану бояться столичні чиновники? А можете пояснити, що це? Це якісь проєктні рішення. Я ще це гарне запитання. Викриваємо таємниці. Березень 2019-го. Заступник мера Кличка Олександр Спасібко презентує першу секцію скандального веломосту. І всіляко ухиляється від наших питань про скляну будівлю, яку, виявляється, запланували звести безпосередньо під оглядовим майданчиком Арки Дружби Народів. Це повністю соціальний об'єкт. Ніяких комерційних, ніяких ресторанів, барів, кафе та інших об'єктів цей об'єкт будівництва не передбачає. Секрети, про які не говорять уголос, розкриває авторитетний київський архітектор Георгій Духовичний.
Він добре знає, що ще на початку 2000-х на схилах Володимирської гірки та парку Хрещати планували звести торгівельно-розважальний центр та готель. Мене запросив до себе пан Мельченко і сказав, що він дуже просить включитися в одну роботу. І показав, шокуючи повністю матеріали. Це був 14-поверховий готельний комплекс. Ще за часів Кучми українському архітектору довелось коригувати проект ізраїльських колег. Замовниками, за його словами, виступали впливові на той час банкіри, брати буряки. Ось так ще 10 років тому міг виглядати правий берег, якби проект вдався. А ось так він має виглядати за рік за задумом влади нинішньої. На додаток до мосту ще канатна дорога. Дистанція канатної дороги повинна бути безпосередньо впритул до кінця мосту. Георгій Духовичний розповідає, що плани міських чиновників мостом не обмежуються. І пояснює, для чого насправді схили укріпили на 200 бюджетних мільйонів. Це саме ті шалені гроші, через які проект здорожчав удвічі. Справа в тому, що станція канатної дороги ввела додаткові поверхи тому торгівельному центру. Тому що, коли дивилися окремо міст, там було десь 4 рівні торгівлі. В той схемі, яку було подано з канатною дорогою, там було вже десь 7 рівнів, я нарахував. Тобто особливо не афішуючи, але у всіх під носом. Кличко та компанія хочуть побудувати черговий торгівельний центр. І основу для нього роблять бюджетним коштом. За гроші киян, навіть не питаючи в них згоди. Що про це знає генпідрядник? Планується будівництво продовження проєкту, чи це пуск інший? В рамках цього проєкту це не передбачено, тому я, на жаль, не можу вам зараз відповісти на це питання. Відповіді на пряме питання заступник мера столиці Олександр Спасібко уникає. Це не проєкт. Що таке? Я не знаю, що це таке. У вас воно висить на заборі. Дивіться, у нас... Презентація проєкту. Одночасно із мостом торгівельний центр будувати не розпочали, бо злякались, вважає Георгій Духовичний. Вони просто злякались. В інтерв'ю грошам той факт, що укріплення проводилося не лише для мосту, врешті визнає генпідрядник, який цим укріпленням займався. Це тільки йде на користь самого проєкту, ну і в цілому місту, тому що ці схили на перспективу, вони будуть тримати не тільки цю зону опирання цього міста, спирання міста. Тож, ймовірно, дуже скоро ми почуємо щодо кришталевого мосту Кличка. Нам потрібно добудувати канатну дорогу. Проект її значно грандіозніший, ніж 7 поверхів ТРЦ під аркою Дружби народів. Там торговельний центр, багатофункційний, назвемо його так. І от тут, на цьому місці, перед річковим вокзалом, станція канатної дороги, нижня. Велетенська станція повинна бути. Просто на набережні ще один торгівельний центр. І це не страшні фантазії активістів, а один із проєктів, які представили в КМДА. Я помітив, що вона має висоту 18 метрів і 3 поверхи парковок на собі. Це при тому, що це зона набережна, де будь-яке будівництво заборонено. Між іншим, у таких планах активіст Віталій Білецький бачить пряму загрозу існуванню всієї поштової площі. Каже, що коли почали бити сваї під міст, і без того хитка площа почала сповзати в Дніпро. Пішли, коли будівництво по стороні арки, ми просто побачили рух площі. Сподівалися, що вона здвинулась та стала. Ні. Вона не здвинулася, не стала, вона їде. Наслідки вже відчутні. І не лише на площі. Ідуть дуже серйозні деформації в районі тунелю метро. Поїзди метро вже змушені здійснювати технічні зупинки там. Що буде далі, сказати не можна. Втім, ясно інше. Піар-кампанію зі скляним мостом міська влада прикриває ще один комерційний проект. Чи саме, що з нього отримає місто і особисто мер Кличко. Гроші розслідують і покажуть вам у наступних ефірах. Від сьогодні в Україні стартувала нова виборча кампанія, вже парламентська.
Депутати не погодилися з пропозицією президента Зеленського про відкриті списки партій на голосуванні та скасування корупційної мажоритарки. А отже, вибори пройдуть за старими правилами. Коли найбільш одіозні представники минулої влади будуть намагатися перезберегтися у владі за рахунок мажоритарних округів. Отже, у нас попереду дуже багато роботи по викриттю таких перебіжчиків, аби вони не потрапили у нову раду за рахунок навіть дуже популярних зараз партій. Як відбуватимуться ці вибори? Хто і як їх профінансує? І що з цього всього отримує на виході виборець? Далі. Спринтерський забіг на депутатську дистанцію за мандатами розпочато. Я буду робити все залежне від мене для того, щоб бути в новому парламенті. Які пристрасті вирують довкола перевиборів народних обранців? Ми вважаємо, що розпуск Верховної Ради є неконституційним порушенням Конституції України. Хто буде в наступному складі парламенту та в скільки обійдеться обрання нового 9-го скликання? Дуже дорогі вибори в Україні. І хто і як заважає зміні влади в країні? Розберемося. Менше 60 днів до завершення роботи чинного парламенту. Частина депутатів нервує. Я знаю, що народні депутати планують подати звернення в Конституційний суд. І я підтримую цю ініціативу народних депутатів України. Ті нардепи, хто згідно соцопитувань не має шансів на переобрання, намагаються оскаржити рішення президента Володимира Зеленського про дострокове припинення повноважень депутатів. Народний фронт перестає бути політичною партією, тому що почав боятися виборців і взагалі не ходить на вибори. Тому сьогодні будь-якими методами, в тому числі і такими, як судові рішення, буде намагатися відтягнути вибори. Чи є шанси на це? Журналіст Сергій Рахманін вважає, що судді цілком можуть зупинити виборчу кампанію. Виборчий процес може зупинити рішення Конституційного суду, якщо КСУ виявить невідповідність указу глави держави основному закону. Однак, навіть якщо таке рішення дійсно ухвалять, виборів це насправді не зупинить, вважає політолог. Немає інструменту призупинення указів, то вибори в будь-якому випадку відбудуться. Які зміни точно невідворотні, так це те, яким буде склад майбутнього парламенту. Адже рейтинг багатьох парламентських партій тане, немов крига на весняному сонці. Самопоміч, радикальна партія, вони не долаються на сьогодні 5-відсоткових бар'єр. Той самий Народний фронт, аналогічна історія. І тому народні депутати активно шукають спосіб, як зберегти свій мандат. Будете йти на вибори? Так. Да. А від якої політичної сили? Сам від себе. Так, в нас же зараз тепер не буде мажоритарки. А це ви так думаєте? Президент України закликає не змішувати виборчу кампанію з поточною роботою депутатів і завершити каденцію продуктивно. Закликаю народних депутатів у наступні 2 місяці не використовувати трибуну Верховної Ради для особистого піару і не перетворювати український парламент на майданчик для виборчих кампаній старих партій. Більшість депутатів зробили ставку на виборчий кодекс і замість пропонованих президентом змін виборчих правил лишили для себе можливість зайти в Раду через мажоритарку. 92 за, рішення не прийняте. Тож 21 липня вибори знову пройдуть, як і минулого разу, за змішаною системою. 225 депутатів українці оберуть за партійними списками і 199 – за мажоритарними округами. В Україні є досвід проведення дострокових виборів, у тому числі і дострокових виборів за змішаною виборчою системою. Тобто станом на зараз все готове, фактично, головні такі дії вже зроблені. До 20 червня завершується подача документів до ЦВК. І уже 25 червня ми дізнаємося список усіх охочих балотуватися до Верховної Ради. Утім, соціологи вже дають прогнози. За останніми цифрами підтримки до парламенту потрапляють 4 партії. У «Слуги народу» при такому розподілі може бути 140 мандатів з 225. В «Опозиційної платформи за життя» 33 мандати. У БПП 27, у Батьківщини 23. На межі подолання 5-відсоткового прохідного бар'єру партії «Сила і честь» та громадянська позиція. Інші кандидати, зокрема і старі політики, намагатимуться втиснутися у нову каденцію через мажоритарку. Вони будуть проходити за мажоритарною системою, оскільки влітку, коли наднизька явка, набагато дешевше скупити округ.
І цей виборчий забіг на своєму окрузі на Одещині вже розпочав з вина та цукерок народний депутат від БПП Олексій Гончаренко. Вірний традиціям і Сергій Пашинський, який вітав продуктовим набором своїх потенційних виборців на Великдень. Загалом у перший день виборчої кампанії правоохоронці вже порушили два кримінальні провадження за фактом підкупу виборців. І це лише початок. Офіційно на вибори народних обранців ЦВК виділили майже 2 мільярди гривень. Попередні вибори парламентські позачергові 2014 року коштували 1 мільярд 700 мільйонів. А зараз у державному бюджеті України на 2019 рік 1 мільярд 946 мільйонів. Це витрати, які йдуть на друк бюлетенів, заробітні плати організаторів виборів та інформаційні матеріали. Але фізично витрачати гроші на організацію кампанії вони не можуть. Верховна Рада України не хоче змінювати умови закупок. Є технічні інструменти, наприклад, не виділити гроші або затягнути тендери на проведення виборів. Ось це може бути інструментом. І такі схожі речі ми бачили в 2007 році. І це ще один виклик перед новою президентською владою. Як побороти спротив старої корумпованої системи? Які ще несподіванки вона підготувала? І чим відповість президент? Гроші слідкують за темою номер один. От скільки б не казали поганого про ВО міністра охорони здоров'я Супрун, але все ж є у вітчизняній медицині напрямок, яким Україна може пишатися на весь світ. Це ринок стовбурових клітин, та не простих, які зазвичай беруть з канин самого пацієнта, а ембріональних, які вибирають у ненароджених немовлят, тобто після абортів. Закон при цьому клініки не порушують, але з морально-етичної точки зору до таких методів лікування аж занадто багато питань, бо купують ембріональні стовбурові клітини нелегально, як побудований ринок чорних ембріонів. Далі. Камери відеонагляду, височанний паркан та охоронці по периметру. Цей об'єкт посиленої охорони, ви не повірите, відома на увесь світ медична клініка. Ми йдемо сюди, аби дізнатися, що за диво ін'єкції щодня манять в столицю юрби іноземних багатіїв. Однак замість діалогу з лікарями нас очікує не зовсім приємне спілкування з охоронцями. На територію вас ніхто не запустить. Директор, з нами не буде спілкуватися? Ні, ніхто з вами спілкуватися не буде. А за кілька хвилин люди в формі викликають на нашу знімальну групу цілий наряд поліції. Люди жаліються, що там на охоронниках штовхали його. Які таємниці приховують від нас працівники цієї клініки? За які процедури багаті іноземці готові платити тисячі доларів? Ми розсекретили справжній чорний ринок торгівлі ненародженими дітьми. Правда, яка вас шокує далі. Ми зустрічаємося із Антоніною у неї вдома. Вона – одна із тих жінок, яка зберігає поповинну кров сина після пологів. У нас є такий депозит, прям такий диплом, чи як це правильно назвати, там де написано, скільки саме крові, скільки там стовбурових клітин. Ці стовбурові клітини по-іншому лікарі називають рідким золотом медицини. І не дарма. Вони можуть замінити власний кістковий мозок у випадку смертельної хвороби. Як в кожному роду, мабуть, якби це сумно не звучало, в нашій родині також були випадки онкології. Я розраховую на те, що в нас ніколи не складеться такої ситуації, при якій потрібно буде її використовувати. Як зберігати, щоб використовувати? Цю проблему у 70-х роках минулого століття вирішила легендарна харківська вчена. Знайомтеся, Лобенцева Галина Степанівна, радянський та український біолог, яка першою піддала заморожуванню стовбурові клітини. Ми досліджували, проводили ці дослідження на трьох видах тварин. На кроликах, на свинях та телятах. І зрештою запатентувала технологію, яку згодом почали використовувати не лише українські медики, але й за кордоном. Без технології кріоконсервування працювати зі стовбуровими клітинами неможливо. Зараз під її керівництвом працює цілий банк поповинної крові, де зберігають свої клітини тисячі українських родин. Тут декілька лабораторій,
У нас є лабораторія, яка займається переробкою пупинної крові, виготовлення з неї клітинних продуктів. Також є лабораторія, яка займається переробкою плаценти та виготовлення з неї тканинних продуктів. Утім, практика застосування заморожених препаратів в українській медицині значно вужча. Офіційно проводити лікування такими клітинами можна лише при лікуванні трьох захворювань. Панкреонефроз, хронічна ішемія нижніх кінцівок і при опіках. Решта клінічних випробувань ще в стадії виконання. На практиці ж в Україні десятки приватних клінік пропонують лікування, омолодження та навіть косметологічні препарати з вмістом стовбурових клітин. І як не дивно, але формально проводити подібні послуги медзакладам не заборонено. Попри те, що їх ефективність та якість медициною ще не доведена. У нас в ліцензійних умовах по банкуванню крові, пуповинної крові, є прописано, що ми і там вид господарської діяльності, який включає клінічне застосування клітинних препаратів. Тому на основі цього ми маємо право проводити це. Утім, є одне велике але. Пуповину, як і інші післяпологові матеріали, можна колоти лише власні. Іншого бути й не може, адже донорський матеріал, який кріобанки отримують за начебто згодою породіль, можна використовувати лише в науці. Ми використовуємо донорський матеріал для клінічних досліджень. В рамках Нішенброні матеріал не може продаватися. Він надається безкоштовно. Та це не зовсім так. Ось цей документ свідчить, лікарі продають донорський матеріал. Документ належить іноземцю, який 2013 року приїздив до цієї приватної клініки лікуватися від безпліддя. Чиїм матеріалом лікарі обіцяли вилікувати недугу чоловіка? Чи, можливо, іноземець здолав тисячі кілометрів, щоб стати учасником клінічного дослідження? Ці запитання заводять нашого співрозмовника у глухий кут. Задайте ці питання, якщо ви задавали, да, нашим лікарям, які вони використовують клітини для лікування, гіпотетичного лікування когось. Я не знаю. Медичне містечко Києва. Елітна клініка. Ми пробираємося сюди таємно, аби поставити ці запитання лікарям. Щоправда, не як журналісти, а під виглядом потенційних клієнтів клініки. Наш агент – жінка середніх років. За легендою, хоче пройти курс омолоджуючих процедур. Лікарі запевняють, тут творять справжні дива. Один укол і мінус 10 років. У нас програма антистаріння. На чому вона побудована? Перший етап – обстеження. Спершу 5 днів роблять масажі, омолоджуючі маски, ліфтинг, процедури. Але це тільки початок. Головний секрет – особливі уколи. Саме вони начебто і приносять другу молодість. Що ж такого можна вколоти, аби дійсно скинути роки? Ви не повірите. Ми робимо 4 ін'єкції з екстракту плаценти. Вона робиться підшкірно. Ось воно що. Уколи з екстрактом плаценти роблять справжні дива. Лікарі запевняють, вколоти собі залишки від чужих пологів, то є начебто суперефективна методика, а тому не дешева. Ціна 5 тисяч доларів. Чиєю ж плацентою нам пропонують омолодитися? З тих, хто народжує, зберігає для себе 10%. Усі інші 90% не зберігають. Там є можливість вибору. Можливість вибору? Тобто ринок товару широкий і можна обрати для будь-якого клієнта. У цих банках пупинної крові є величезна спокуса. Ну, трошки наліво підторговувати. Це елітна терапія для елітних клієнтів. І Україна, ви не повірите, у світових лідерах. Приблизно 20-30 тисяч іноземних пацієнтів, які в'їжджають в Україну, підлягає під омолоджуючі програми, зокрема з використанням стовбурових клітин. Такі програми в Україну продаються, немов тури на пляжні курорти. Туристичні оператори пропонують заможнім клієнтам справжній all-inclusive пакет.
бронювання готелю, трансфер та розважальні програми. І, звичайно, головне – за 5 днів обіцяють вилікувати від усіх хвороб, навіть невиліковних. І такі пропозиції, ви здивуєтеся, існують на українському медичному ринку уже не перший рік. На той час, на період 2004 року, дійсно була великий попит на ці так звані медичні процедури. Сергій, мій колега, розслідував, як клініки використовували біологічний матеріал українських жінок ще в далекому 2007 році. Каже, вже тоді Україна мала особливий статус на цьому особливому ринку. Ми були в якості, назвати це лабораторією, яка постачала матеріали для цих операцій для Москви. У той же період гучний скандал прогримів із Харківським науковим інститутом. ЗМІ писали, як українські вчені торгували клітинами українців на міжнародному ринку. Сьогодні ж клініки, які торгують клітинами, замасковані під салони краси та елітні медичні центри. За нашими підрахунками, лише у Києві 12 закладів надають послуги з лікування чужими стовбуровими клітинами. І це ще далеко не усе. Ми відкриваємо сайт однієї з клінік. На перший погляд складно зрозуміти, що медзаклад розташований в українській столиці. Жодного слова зрозумілою для нас мовою. Щоб показати послуги компанії, ми користуємося перекладачем. І ось бачимо те, що нас по-справжньому приводить в шок. Я телефоную, начебто цікавлюсь лікуванням діабету для своєї американської подруги. Жінка на тому боці слухавки, без жодного жалю в голосі. І, схоже, навіть вихваляючись, розповідає про їхній особливий метод лікування. Дитини беруться з абортативного матеріалу, який називається фетусом, з 7 по 12 тиждень гестації. Я задаю ще кілька уточнюючих запитань, але, схоже, мою співрозмовницю це насторожує. Зараз в клініці багато пацієнтів. І зазвичай ми в консультацію, навіть по телефону, домовляємося заздалегідь. Тож намагаюся домовитися про зустріч у клініці. Але й з цим не все так просто. Спершу жінка пропонує мені надіслати медичні документи, а лише після цього запросить до лікаря на прийом. Що за таємничість? Ми вирішимо їхати до них відкрито. Доброго дня. Доброго. Чому ми лізь програму просить? Почитайте, ви у вас Але той факт, що ми журналісти, охоронців клініки, не цікавить. Нас не пропускають ні на крок. Телефонували щойно і хотіли домовитися з директором. Ми об'єкт, який охороняється з пропускною системою. Ми телефонуємо за номером, за яким нещодавно спілкувалися із працівницею клініки, немов пацієнти. Але тепер, коли вони дізналися, хто я насправді, слухавку не підіймають. Аби знайти відповіді на усі питання, ми занурюємося в бухгалтерську базу клініки. І знаходимо тут багато цікавого. Понад 6 тисяч клієнтів, понад 4 тисячі пацієнтів скористалися послугами клініки. Усі вони – іноземці. За процедури платили, ви не повірите, 1,5 мільйона гривень, 2,5 мільйона гривень та навіть 3,5 мільйона гривень. За що віддають іноземці такі захмарні суми? Гортаємо далі і знаходимо. Клініка має своє власне кріосховище. Щомісяця закуповує баки для перевезення біоматеріалу та користується послугами з утилізації небезпечних відходів. 70, 60, а в минулому місяці 50 кілограм. Це об'єм матеріалу, який клініка віддає на утилізацію. Усе це – абортивний матеріал. З бухгалтерії зрозуміло усе – як його перевозять, де його зберігають та скільки використовують. Не зрозуміло одне – де клініка купує абортивний матеріал, який по усім юридичним канонам має бути утилізований. Використовувати мертвих дітей незаконно. У першу чергу через етичний момент. Щоб дістати такі цінні клітини, потрібно розрізати тіло маленької людини.
І такі маніпуляції в усіх цивілізованих країнах світу. Зокрема, Англії, Франції, Німеччині. Та що там навіть в країнах Близького Сходу суворо заборонені. В багатьох країнах світу нема сприятливого законодавства або зараз заборонено. Подібні експерименти на рівні з Україною проводять кілька медзакладів світу. У Китаї, Мексиці та Індії. Попри те, що їх ефективність серед науковців не доведена. Більше того, має навіть зворотній ефект. Це ризики. Будь-який чужорідний матеріал, хоч він зазвичай і не приживається, хоч він і може на деяких етапах мати позитивний ефект, і за деяких ситуацій потенційно він залишається небезпечним. Незважаючи на це, Україна є своєрідною мекою для іноземців, куди щодня прилітають десятки закордонних багатіїв з обіцянкою вилікуватися від невиліковних хвороб. І їх не опікує, чий біологічний матеріал їм вводять в організм. З чужої плаценти, пуповини чи ембріону. Неконтрольований бізнес, у якому усе вирішують гроші. Коли в Україні відбулася революція гідності, плодами якої скористалися негідники, ми ще довго вірили у так званий соціальний ліфт. Можливість звичайної людини стати частиною влади і змінити її заради людей. І негідники у владі, щоб прикрити свої темні справи, намагалися довести нам, що такий ліфт існує за допомогою маріонеточних персонажів типу козака Гаврилюка. Хоча насправді ніякого ж ліфту і не було. Бо працює він виключно для обраних, які в оплату послуг негідникам перетворюються на царьків та генералів. Показовий приклад – доля охоронця та сумконосця президента Порошенка Юрія Федорова, який із бодігарда став генералом та обзавівся розкішним маєтком, який ви зараз і побачите. Головний охоронець уже колишнього президента. Найбільш утаємничена та наближена до Петра Порошенко особа. Він завжди поруч і в курсі всіх справ свого могутнього начальника. Знайомтесь, Юрій Віталійович Федоров. Нещодавно він очолював Службу безпеки Петра Порошенко. Федоров більше за всіх бачив, що відбувалось навколо президента. Які люди, які інциденти, хто заходив, з чим, що робив. Покидаючи свій пост, екс-гарант приймає два укази. Звільняє Федорова з цієї посади і призначає на іншу – заступником начальника головного управління розвідки Міноборони. Де таємним наказом Федоров отримує звання генерал-лейтенанта. На яких підставах людині, яка не має до розвідки жодного стосунку, раптом дають звання генерал-лейтенант, тобто за які заслуги. Це подарунок такий, просто подарунок, ну, щоб зробити людині приємно. Причому це така плата за лояльність. Роль Юрія Федорова в оточенні вже екс-глави держави важко переоцінити. Крім своєї безпосередньої роботи з охорони Петра Порошенка, йому діставалися і інші особливі завдання. Так, і де ж ця книжка? Де ж ця книжка? О! Про те, хто такий Юрій Федоров, одним з перших розказав біглий екс-нардеп Олександр Онищенко, який сам був близький до колишнього президента. У своїй книжці він пише про Федорова таке. Начальник служби охорони Юрій Федоров. Його роль починається тоді, коли потрібно пронести готівку в чорних небрендованих сумках. В особливо складних і дорогих випадках гроші перераховували безготівково. За словами Олександра Онищенко, саме Федоров відповідав за прийом готівки, що надходила до банкової. А потім розносив гроші різним зацікавленим особам – депутатам. Всі вже були попереджені, заїжджала машина в гараж, піднімались на гору, забирали сумку. З цією сумкою далі спускалися в гараж, клали її в багажник і їхали. Нардеп-втікач, зізнається, йому і самому доводилось заносити кеш в адміністрацію президента. Тому він чудово пам'ятає, як це робилося і хто був головним. На четвертому поверсі – кімната охорони, безпосередньо начальник охорони Порошенка. Федоров зазвичай був у тіні свого владного шефа. І хоча наближений до перших осіб держави, сам, згідно з декларацією, живе без розкоші.
Разом із родиною має квартиру в 117 квадратних метрів в Києві. Це помешкання охоронцю Петра Порошенко виділило Державне управління справами. Юрій Федоров має сина та дружину Марину, яка у 2016 році готівкою задекларувала 80 тисяч доларів і 2 тисячі євро. Але є і те, чого в декларації не знайти. Те, що пан Федоров, схоже, намагався дуже ретельно сховати. Сам Юрій Федоров родом з Боярки, звідси і його дружина. За нашими інсайдерськими даними, скромний по декларації охоронець екс-президента має геть нескромний маєток на своїй малій батьківщині. Починаємо вивчати інформацію. Нашу увагу привертає пані Тетяна Сафонова. Згідно з реєстром, цій 65-річній пенсіонерці належать 3 земельні ділянки і будинок на 284 квадратних метра. Вона зовсім не чужа Юрію Федорову людина. Це його теща. Поглянемо, що ж це за будинок і ким працює теща охоронця, аби назбирати коштів на таке майно. Доброго дня, є хтось? Чутно, як у дворі працюють робочі, але до нас ніхто так і не виходить. Що та кого ховає цей великий кам'яний паркан? Піднімаємося у повітря. Все найцікавіше тут приховано від сторонніх очей із внутрішньої сторони будинку. Скільки може коштувати все це задоволення? Оцінщик нерухомості Іван Кудояр складає приблизну смету. Скільки має заробляти людина, аби таке побудувати? Щоб побудувати такий будинок, треба мати сукупний дохід на сім'ю десь 10-12 тисяч доларів. Якщо у вас менше дохід, то навіть немає сенсу починати будувати. Це в місяць? У місяць. І поки Іван рахує нам загальну вартість будинку, ми продовжуємо шукати власника, чи то власницю, за міського будинку. Про таємничих віп-сусідів тут, виявляється, знають всі. Юрій Федоров. Ось. Це його будинок, так? Да? Я дзвоню, ніхто не відповідає. Ви не знаєте, вони тут живуть? Не живуть? А теща його, Сафонова? А Сафонова теща живе отам, де арка. Буває на вихідні там, виявляється, не. І в тому, кому будинок насправді належить, не сумніваються. Він на тещу виходить записаний. У них все на тещу. Кулак – це теща. Ця Сафонова Тетяна. Цікаво, ким працювала теща? Вона ніким не працювала. Бухгалтером була. Бізнесу немає. Яким чином теща президентського охоронця може дозволити собі таку нерухомість? Чи не допомагав їй зять за кошти, які, можливо, отримав від свого начальника, не зовсім законно? Аби задати всі ці питання, продовжуємо пошуки Тетяни Сафонової. Офіційно вона зареєстрована у невеликій квартирі в цьому будинку. Та тут знаходимо лише іншого зятя пані Сафонової, менш впливового. Її власниці знаходиться будинок на 23-й лінії, будинок 21. От за які кошти, цікаво, вона її придбала, його. Її питать? Так, як її знайти? Не знаю. Декілька днів пошуків і нам щастить. Зустрічаємо пані Тетяну біля тієї самої квартири, яку родині Федорових надало Державне управління справами. Хочу вас запитатися про будинок в Боярці. Так. Він вам належить, обідно, щоб мене за той будинок. Теща головного охоронця екс-президента не приховує будинок не її, а зятя із родиною. Просто записаний на неї, бо так простіше. Цей будинок будували всі разом, да. Зібрали її, але так як вона ще придбала давно цю землю, вона на меді. Ми ж не стали це все переоформляти. А от мали діти, да, зять працював, дочка, я живу, вона й зараз в Альфа-банку працює. Невже теща Юрія Федорова лише ширма для прикриття його реальних статків? Сама Тетяна Миколаївна запевняє, на будівництво збирали всією родиною. Заощадження, зарплатня, економія – все чесно. Там же ж у нас будиночок дерев'яний, він не добудовується, збирають гроші. Але як довго довелося збирати кошти і яку суму? Оцінщик нерухомості Іван Кудояр готовий оголосити нам загальну цифру вартості будинку. Десь в 400-450 тисяч доларів. Це його собівартість, тобто близько 10 мільйонів гривень.
Але якщо його продавати, вартість його буде трішечки нижче. Продажна ціна – десь 250, максимум 300 тисяч доларів. Кругленька сума – 250-300 тисяч доларів. Якщо будинок і справді належить Юрію Федорову, то чи задекларував він його і за які кошти придбав? Ми надіслали запит із цими питаннями до Головного управління розвідки Міноборони. Відповіді чекаємо і досі. Незважаючи на те, що Петро Порошенко пост президента покинув, на згадку про себе він залишає на привілейованих посадах своїх довірених осіб, які вже продемонстрували свою лояльність і вміння сумлінно берегти його секрети. Начальник служби охорони Юрій Федоров. Його роль починається тоді, коли потрібно пронести готівку в чорних небрендованих сумках. Людська афера підлеглих Кличко. Хтось вірив усі ті обіцянки, які давалися. Як міські чиновники розживалися на квартири самотніх киян? Ексклюзив. Кому війна, а кому бізнес? Ніякого чорного скандалу не було. Як і навіщо під час загострення на Донбасі президент Порошенко купував офшор? Скандальні викриття. Дивіться далі. Минулого тижня в КМДА пройшло гучне звільнення керівництва Департаменту соцполітики. За рік до виборів Кличко зізнався, що його чиновники вкрали на тендерах. Але я вас шокую, насправді крадуть не вони. Чиновники в міській адміністрації лише виконують вказівки, які їм дає так званий корупційний уповноважений. Насправді в столиці всі, хто давно в долі або в темі, знають, що Кличко і його посіпаки – це лише прикриття. А всі тіньові потоки зведені на тіньового мера столиці Вадима Стола. Віталій Кличко і його вірний партієць з удару Юрій Крикунов. Давній член партії мера і ще донедавна директор департаменту соціальної політики КМДА. Крикунову мер довірив опікуватися всіма, як про них говорять чиновники, незахищеними верствами населення. Пенсіонери, багатодітні, інваліди. Сотні тисяч киян, на яких витрачають з бюджету сотні мільйонів. Витрачають з порушеннями, тобто крадуть. У найбідніших. І крадуть настільки нахабно, що днями Кличко звільнив голову тендерного комітету цього департаменту. Низку керівників структурних підрозділів і, головне, самого Крикунова. Щоправда, прізвище звільненого однопартійця мера у офіційному повідомленні на сайті КМДА не називали. Чому? Адже країна має знати героїв. Скажіть, будь ласка, а хтось вірив усі ті обіцянки, які давалися? І має знати, чим ці герої роками займались. Під дахом у мера. Слышиш, Ирина Витальевна, скажи, пожалуйста, ага. Степановна приехала, спрашивает, ты доколе ей будешь мозги пудрить? В каком смысле? В прямом. Ты когда уже тендер проведешь? Она, может, хочет десятину? Может, ей дать десятину, чтобы она на меня не наварила? Нет, ей меньше, чем пятая часть, вообще неинтересно. Это я альтруистка, Ира. Да, она альтруистка, поэтому берет только 20% и все. Ага. Відкати із тендерів від кого, кому, скільки, чорний нал. Ось про що пан Крикунов розмовляє із підлеглою Іриною Сабіщенко, між іншим фінансовим контролером департаменту. Алло, Сабіщенко, ти де? Ти де? А я за тобою поїхала. С собой я деньги привез, свой собственный как дурак. Слушай, Ира, спасибо тебе, ну... Не, ну так... Ну что, ну ты же должна была быть на месте, ты же приехала. Я ждала, я уехала до 3 часов и поехала к этому... Ира, ну я тебе для чего-то звонил, спросил, как ты будешь... Спросили, ну так и что? Ну что, блин, ну... Ну так туда везите, я сейчас позвоню. Теперь уже туда везти. Что? Не буду я уже никуда везти. Тендерні махінації в департаменті соцполітики мерії Києва хоч і велике, але не єдине джерело заробітку.
Тут у меня такая вот есть одна интересная вещь. Вы всегда помогаете заниматься квартирами. Алло. Можно говорить? Говорить можно? Конечно, нельзя говорить. Квартири самотніх літніх киян, що живуть в них самі або живуть вже в міських інтернатах. Ось що стає Ельдорадо для сучасних чиновників. Типу, скільки там у кого позабирав уже? Ну, чорта. Короче, возле велодрома і на этом, на Франках. А чорта, тоді ж ти ще 20 тисяч тоді забрав. Ти, головне, записуй, щоб не розтірявся. Так, я записую. Як довідались і покажуть гроші, пан Крикунов і Сабіщенко та наближені до них особи мають у розпорядженні або володіють понад 30 квартир. Більшість із них пройшли процедуру так званого дарування, коли літні кияни перед смертю переписували нерухомість. Ні не дальнім родичам, а підставним людям чиновників. Як так? Ми намагаємось запитати про це особисто у Крикунова. Але він вже зібрав речі із департаменту. Вітаю вас. А нам потрібен Юрій Крикунов. Юрій Крикунов? Так. Він вже змінився. І давно не бував за місцем прописки. В одній зі своїх чисельних квартир біля Дніпра. Вітаю вас. А нам потрібен Юрій Володимирович. Доброго дня, його немає, я нічого не скажу. Нам відкриває економка Юрія Крикунова. Де вони, що вони, не знають нічого. Вона вже навіть не пам'ятає, коли востаннє бачила господаря. Тож їдемо в рейд по його інших квартирах. Вулиця Велика Васильківська, центр Києва. У 2018 році Юрій Крикунов оформлює тут квартиру на свою дружину Світлану. Заходимо всередину будинку. Тут саме роблять ремонт. Шукаємо власника. Я не знаю. Я роблю ремонт, а хто власник, я без поняття. А давно робите ремонт? Ну, як давно? Ні, не дуже давно. Роблю місяців два. Квартира друга, проспект Перемоги. Теж записана на дружину Світлану. Тут взагалі зачинені двері. Наче знаходиться якась фірма, але чим займається – невідомо. Жодних розпізнавальних знаків. Офіс – це у квартирі там. Ну, немає їх. Вони сюди не ходять. Вони займають тут офіс. Кому вони здали, я не знаю. Чим вони зараз займаються – не знаю. Консьєржка будинку зізнається, квартира проблемна. Весь час приходять з перевірками, що шукають – не кажуть. Увесь час Генеральної прокуратури їздять. Ще звідкись їздять. У цьому році з економічних злочинів дзвонили. В телефонній розмові дружина Юрія Крикунова Світлана підтверджує, що на неї дійсно оформлені квартири. Але лише дві. Я хочу лише одної квартири. У нас є на Великій Васильківській, і там є стара квартира на Малій Житомирській. Які ще ці квартири? Раптом наша бесіда переривається на найцікавішому місці. А ці квартири, ви їх яким чином придбали? Яким чином придбали? Угу. Я їх хочу і купили. Квартиру. Алло. І потім пана Світлана від нас слухавку вже не бере. Натомість на зв'язок виходить сам Крикунов, вже екс-чиновник, але ще досі депутат Київради від партії Кличка. Ну, можливо, ви б змогли з нами зустрітись? Ну, якщо відверто, то сьогодні абсолютно незручно. Каже, він готовий до будь-яких запитань. Але коли мова заходить про причину звільнення, відповідає коротко. Чому вас звільнили? За згодою сторін. Тобто, виходить, насправді Кличко звільнив соратника не через корупцію, а за згодою? Тобто, мер просто прикрив партійця. Чого б це? Чи не тому, що пан Крикунов володіє безцінними таємницями корупції в КНДА і знає, хто направляє до мера всі тіньові потоки? А які у вас відносини зі Столаром? Я хотів тебе там чого спросити, це саме. Ти ж там... Деньги капають і капають, розумієш? Може мені їх знімати і тобі віддавати, може так? Ти що не придумав з ними? Ні, просто розумієш, іноді воно виглядить як-то нелогічно. Вот. При встречі я тебе об'ясню. Хорошо. Вот. Мені кажется, що може я би їх знімати та віддавати, може так було б краще. Ну, що не придумаю. Гроші розслідують корупцію в міській владі ретельно. Цю справу не має затьмарити навіть скляний скандал із мостом.
Як ви про це не мріяли, очільники КМДА. Тож далі буде. Ви дивились «Гроші» – програму, що захищає вас від корупції та нахабних чиновників, які зараз будуть намагатися пролізти у Раду. Історії про тих, кого не має бути в парламенті, надсилайте нам, будь ласка, на електронну адресу гроші.oneplusone@ukrnet і побачимось наступного понеділка.